зімітувати цей рух. And as you can see, when cued, he immediately bent the knee, І, which is different than what we're asking him to. No problem. і наприклад, зараз, коли ми попросимо, то інколи для цього вони беруть і раз згинають коліно. That is telling me he's a mature patient and kind of forgets. So what I'm looking for is essentially this distal anterior tibia. Does he have the surface area of the muscle to be able to provide cushion? І, sorry, so you mean by flexing, he's trying to compensate for that By flexing the knee, yeah. He forgets how to do it. But that's because he's 4 years in. І за те, що він 4 роки вже, тобто він вже mature, у нас взросліший пацієнт, так, якщо дословно перевести. Досвідчений, так. І виходить, він просить його, наприклад, щоб він опустив носок, а він згинає коліно. Тобто вже зовсім друга реакція в нього, і за те, що він вже забув, як це робити. І ми дивимося на дистальний відділ, от як багато, you are talking about soft tissue, right? Distally? І скільки у нас м'яких тканин в самому дистальному відділі? Okay. What you'll see sometimes is a failed myodesis or a compromised myodesis. This will ball up. The contraction of the posterior aspect will contract and become bulbous posteriorly. Міотізис ви теж так називаєте? Міодез. Міодез. Якщо він не прикріплений нормально, і ви кажете пацієнту, щоб він скоротив задню групу м'язів, то воно починає благовидно робити форму. And what this is telling me is when that becomes it will expose the bony prominence at the distal anterior tib. And that may change the way I'm going to modify. І якщо це стається, то тоді ви повинні змінити, як ви робите, змоделіруєте під час процесу формування протезу. It is important to understand because the shape of the socket, direct socket, is intended for total contact. To avoid having the buildups cause a void. We want total contact, not areas for the bone to sit within. So, якщо ви пам'ятаєте, то Дмитро нам сказав, що він там, скільки ти мав? 2 сантиметри вниз дистально, щоб йому було комфортно, так? Це не стається з direct socket. On his regular prosthetic, he had 2 centimeters away to be able to accommodate that. which lends itself to modified patellar tendon bearing. Correct. І дивіться, от я хочу, щоб ви поєднали тут. І за те, що чому PTB socket взагалі був? І за те, що ми не знали, як зробити правильно дистальний відділ. І ми тоді були більш агресивні проксимально, щоб пацієнт не опустився вниз. Зараз тут direct socket і взагалі total surface bearing, тобто тотальний weight bearing. Перенесення навантаження через всю поверхню кульцю. Так, тобто вона всюди. І як я кажу, наприклад, у нас, представте собі, у нас 100 сантиметрів квадратних на самої культі. У нас пацієнт важить 100 кілограм. Скільки у нас на 1 кілограм? На 1 сантиметр квадратний у нас 1 кілограм. Але якщо ви розгрузили 25% внизу, зразу йде кілограм 25, приміру, наприклад, так. Тобто зразу десь ми маємо цю вагу покласти. Let me explain a little bit about some of this. No, it's good. Centimeters, square centimeters, it provides us 1 kilo. Patient is 100 kilos. Then it's 1 kilo per centimeter. If you're avoiding some areas of total surface bearing, then you're right away increasing everywhere else. Exactly. Фізика за 7 Particularly. клас. Huh? Фізика за 7 Да. клас. І- Більша площа, менший тиск. Так.
І інколи, вибач, ну дійсно, я нікого тут не хочу, я часто забуваю це. Ти приходиш сюди, ну є причина, чому ми фізику вчили в школі. І такої би інколи наш розум відключається, коли ми це робимо. Тобто за це треба пам'ятати. It's like a physics 7th grade. Yeah, no, that's, and particularly the perimeter of that void, the buildup, will have excessive pressure. The perimeter of surrounding. І дивіться, от тут дуже важливо, ну, я зразу це не зрозумів. Дивіться, у нас, наприклад, ось тут у нас навантаження йде. Ми розгружаємо, ми взяли, витягнули в тому місці, але я забуваю, що як тільки я витягну, я по кругу починаю навантажувати. І за те, що там я забрав, але я переніс це тиск, і за чого, пам'ятаєте, я казав, інколи дуже класно розогрів і дав пацієнту сам, щоб трошки він видавив, бо тоді ти не теряєш анатомію. I'm just saying about jack socket to heat it up and let the patient push it out. That way you're not your brain making void, it's your patient is making, anatomy making. Correct. Тобто анатомія робить цю модифікацію. Не я взяв так, щоб пальцем надавив, як я собі представляю, чи як я відчуваю це. We talked about it yesterday in the presentation, but Bo Clausen, we lay out what defines a good socket, and there were 3 principles. 3 принципи, щоб культиприйомник був добрий. And the first one was to maximize the joint coupling. And so, because there's an amputation, there is a pseudo joint that is created between the interface from the liner socket to the skin, soft tissue, skeletal anatomy. When the bone moves, we want the socket to immediately move. That would be a maximized joint coupling. Any movement can cause issues in both biomechanical instability as well as early breakdown. We're increasing forces that are unnatural. І дивіться, я скажу чесно, я раніше цього не чув, от такої представлення, що ми формуємо як протезисти. Давайте я подаю. Osteointegration is the most fine Skeletal coupling. Залучення скелету? Скелету, да. Тобто до протезу. А ми робимо ложний судо, і це ложний, так, якщо правильно то ми робимо, я ніколи не чув цю, ми робимо суглоб, ложний суглоб між, або хибний суглоб, між протезом і самою анатомією пацієнта. Або між куксою. Тобто між кісткою, м'якими тканинами шкіра з одного боку і лайнер і сам куксоприймач, то це як суглоб, який і ми маємо зробити максимально. Якщо куксоприймач рухається, щоб кістка рухалася, або якщо кістка рухається, щоб куксоприймач. Тобто, якщо у нас суглоб працює, щоб вони поверхні працювали разом. But keep in mind the second 2 principles are no skin breakdown, and the patient has to have minimal discomfort. І слідуючі 2 пункти, тобто там 3, максимальне з'єднання, потім мінімальне skin breakdown, шкіра, щоб пошкодження шкіри, і третє, щоб мінімальний був дискомфорт. І на дискомфорт, дивіться, на дискомфорт, як я кажу, тут комфортно, тут некомфортно, а тут боляче. І от ми маємо пацієнту сказати, от зрівняти, от як вам? Він скаже, дискомфортно таке, як на твердому стільці. Тоді це більш-менш нормально. А якщо він каже боляче, якби сидів я на заборі, значить ми маємо, плюс американська, знаєте, ви маєте використовувати 1 до 10 боль, і ви маєте теж давати, щоб зрозуміти цю боль. So all of that is going through my mind when evaluating the limb.
І це все проходить через мій розум, коли я оцінюю саму куксу. Okay. So, from there, he has presented that he is able to fire his muscle. There is a covering over the distal anterior tib, which is a good sign. We can be more aggressive. І він показав, що м'язи скорочуються добре, він має м'які тканини поверх дистального відділу великої і малогомілкової кістки, і це дає нам розуміння, що ми можемо навантажити дистальний відділ. From here, I will apply liners. So we took our distal І зараз я буду circumference. надівати лайнер, то ми взяли дистальний відділ, поміряли, воно виходить у нас 24. 24 сантиметри. І дивіться зразу, наш пацієнт, не протезист, наш пацієнт зразу каже, він буде завеликий. І тут ми повинні подивитися, а як у нас реагує, може дійсно лайнер завеликий, і він правий, але це найбільше буде поєднання. He's right away said it's going to be too big. And I'm saying it's like our patient said it's too big, but we need to evaluate. Correct. Because he's coming from... І ще одно, дивіться, подивіться, різні компанії, різні лайнери. Alps, може на нього треба 20 чи навіть 18. Чому? Бо він розтягується більше. Осеровський лайнер, навіть різні Comfort Flex, Comfort лайнер може бути трошки інакший, ніж другий лайнер. I'm saying even within your group, for example, Alps liners could be way too stretchy and it could be different measurement, different size. Even between your like comfort liner or different, could be different sizing. Yes, absolutely. Which goes into activity level. It goes into. І це все йде, який пацієнт активний. Тобто я все йду, наприклад, я поміряв 24, я беру один більше, один менше, один посередині. І беру лайнер так винаходжу. Не просто, поміряв 24, все, надів, все, пішов. Галочку поставив, більш прикладіться. Like, why you took multiple liners? Because you're gonna check lower and higher. That's what I said. Absolutely. The instructions have always been prior to direct socket to take the circumference and go one size lower than that size. До того, як винайдений був Direct Socket, правило було завжди таке. Ти поміряв 24, ти йдеш на 23,5, тобто слідуючий розмір нижче. We find that this is a luxury as a practitioner to understand the response to the limb with each individual liner. That liner evaluation is the key to clinical outcomes. І знайти для нас, мати ці інструменти luxury, як Достаток. достаток наш тепер, що ми маємо лайнер, це перше. Друге, що ми зараз дивимося більшу картину, і ми дивимося так, що як різні лайнери, різні розміри лайнеру впливають і як вони впливають на саму куксу. Most socket problems are actually liner problems from the very beginning of the process. Багато проблем, які ми маємо з куксоприймачом, вони фактично являються проблемою лайнера, а не куксоприймача. Okay. So, we'll put on the liners. І ми зараз надінемо лайнер. Can I give you hard time? Yes, please. You are measuring right here. It's no way it's 4 centimeters. Are you from distal end or? Yeah, just from the actual bone. But again, we're. But do you see you are measuring here at 6? Right. The reason is that we're just getting in a ballpark to try the liners. It's actually. Я зараз викладачу трошки перцю даю. Він бере і десь на 6-7 сантиметрів чуть ли не міряє. Я кажу, чому ти так? Ну каже, я хочу взяти, і за те, що я беру 3 різні лайнери, то я приблизно, щоб я знав, не обов'язково. Ну опять же, він мене каже, обов'язково 4 сантиметри. Я йому кажу, а чому ти так робиш?
Тут є деколи ремарка може бути. Деколи на 4 сантиметрах кукса ще не виходить в якийсь свій Так. об'єм. Вона така може бути ще от прямо на 4 може бути конічна. Тому з досвіду я все-таки знаходжу якийсь там вже максимально близько до Адекватний. циліндричного розміру, тому що можна його заміряти на 4 і воно буде таке дуже малий, наприклад. Да, но опять же, це є початковий крок. Далі ти надіваєш і дивишся, і воно може бути завжди не то, що ти поміряв. Okay. Обов'язково всі, бачите, лайнер, він повністю видавлює. Інколи беруть і починають класти трошки як шляпочку і так надівають. Не можна це робити. Це у нас на екзамені один із основних питань. Не можна лайнер залишити трошки, щоб він закручений був. Бачите, як він вирівнює. Orientation. Yeah. І потім починаєте надівати. Relax a little. І розслабити. Just here. І трошки воно йде дозаду. І хто ближче тут бачить, що воно аж легенько в кінці. Воно зразу видно, що трошки воно завелике. Relax. Розслаб. Just like that. І він, бачите, от він направляє. От дуже важливо це, щоб для лайнера, коли ми гіпсуємо і нам лайнер оприділяє потім все направлення, то зараз ми це робимо. Коли приїде Вадим, подивіться його куксоприймачі. Приїхав один протезист, мені допомагав. І він каже, ні, давай вивчимо, давай зробимо, трошки змістимо центр, лайнер підкрутив. А потім, коли я переводив його з вакууму на замок, він зараз мучається тим. Ми справимо завтра, ми його будемо перегіпсовувати. Але реально просто змінені кути. So the first aspect that I'm looking at is going to be the compression or resistance to expansion of the liner. How does it deform the soft tissue? Перше, що я дивлюся, яка компресія і наскільки культя супротивляється для мене, щоб я надів цей лайнер. Вентиляція? Ну ти не забувай тут дихати. Need a waxing therapist. Чи можна пацієнту брити ноги, особливо дівчатам? Можна чи ні? And so Чому не можна? Just a second. Can you shave the leg? you should not. Can you shave the leg? Мені здається, що може бути причина, що вони можуть потім вростати ті волосся. Вростати волосся. Ingrown hairs happens first from shaving. Чому стається? Лайнер твердий, волос росте і він потім вростає. Врощений волос. Тобто вони потім. І це дуже боляче. Подразнення разні. І подразнення, да. Now, first and foremost, I can feel that there's air entering and escaping. So there's lack of contact fully. So this, to me, would indicate that it is too large. The next step that I'm looking at in an evaluation is Sorry, I missed one part. He feels there's air. Повітря, коли I can накатує, feel it. виходить. То він із-за того, що в нас тарілочка велика, то у нас збирається там повітря. Він відчуває, що там повітря збирається. and therefore that automatically tells me that this is probably not going to be the correct liner. І це автоматично мені каже, що це не відповідний лайнер для нього. However, I would like to see the other aspects of what this liner can do. As the sizes increase in circumference, so does the diameter of that distal umbrella. І пам'ятаєте, і на фотографії, коли вони вистрілили вчора на слайдах, було бачили з кожним розміром зростання самого розміру, зразу збільшується і сама тарілка. Якщо ви подивитеся на Алпсі, особливо на Алпсі, може вони поміняли. От там тарілочка от така, а потім слідуючий розмір більша, і ти посередині ти бачиш, що тарілка не відповідає. Sorry, I'm bringing Alps as an example. They have just few sizes, and it's just like it doesn't relate.
А? We'll compete with Alps all day. That's not hard. Ми будемо соревнуватися з Alps компанією весь день. І за те, що це дешевше у нас, щоб ви порівняли, ці лайнери у нас коштують там 500, 600, 700 доларів, Alps коштують 120. І відповідно, чому вони понижають ціну? І за те, що So the primary evaluation is how does the leg soft tissue respond to the size in a compression element. І ще раз, перше, наскільки компресія від лайнера наступає, і як м'які тканини реагують на сам лайнер. The secondary evaluation stage is Друга. I'm looking in the sagittal plane, І дивимося збоку сагітально. and what I'm looking for is the slope transition between that distal umbrella. Remember, the size of the umbrella is dictated by the diameter, which is dictated by the circumference. І я дивлюся збоку для того, щоб мені подивитися, як реагує дистальний відділ цієї великогомілкової кістки, і як вона переход робить в тарілку. Пам'ятайте, і ще раз, тарілочка, більший розмір, більша тарілочка. And I'm essentially viewing that if a patient loses volume by 1 ply of sock, that there will be distal translation inside the socket. Therefore, I know that this slope will be felt by the patient if they shrink down. Якщо культя зменшиться на один шар в порівнянні до носків, і коли воно зменшиться, то відповідно вони будуть відчувати ось цей перехід. So, I'm going to Can you explain why they will feel so we understand more? So he has a good socket. If you don't mind taking that off, fantastic. So as you can see, he has a buildup inside the socket for that same slope. Йому настроїли на сам дистальний відділ для цієї причини. If he was to take off his liner and not have anything suspending him above, that he will drop down and that will be felt first. Якщо би його лайнер і взагалі настрой само моделювання кукси не були би, щоб зняли навантаження всюди вверху, то він би впав нижче і ударився, ну якби вперше уперся в цей перехід. In a modified patellar tendon bearing socket, we would focus on that triangulation between the posterior wall and the two pre-tibia regions on either side to suspend above. But that is not what we're doing with direct socket. It is a total circumference all around, no specific regions of pressure. Тобто, коли ми використовуємо модельований PTB, куксоприймач підхід, то тоді ми дивимося на цей треугольний контроль самої кукси. Для чого? Щоб її контролювати, щоб вона не падала і не проверталася. Але з Direct Socket ми дивимося і давимо з усіх сторон, симетрично і однаково. Therefore, the liner itself and the relationship it has with the distal anterior tib is evaluated in that sagittal plane evaluation. І це ми дивимося якраз з сагітальної сторони. Okay. The third evaluation, and remember, we're going to be trying lots of liners and comparing each evaluation stage. І дивіться, от тут теж інтересна от така думка. Тобто, третій крок, тобто з кожним лайнером ми будемо проходити ті кроки, щоб побачити, як воно реагує. І not that something will be perfect, it just we will look what's the most best fitting. І не то, що буде, наприклад, от 20, будь здоровий, 24, ми дивимося, як вона. 20, наприклад, 3,5 буде трошки краще, але це не значить, що воно буде все ідеально. Ми порівняємо, що для нас більше подобається. The best liner would be a custom liner. But just like Olympic sprinters, they don't have custom shoes. So high performance does not necessitate custom. І дивіться, в ідеалі
custom made, я вже забув, як ми казали. Тобто лайнер, ми сканіруємо Індивідуальний, пацієнт, так. індивідуально зроблений лайнер був би ідеально. Але люди, які роблять сильні забеги або марафони, їм то не роблять спеціальне взуття. Це дуже класне порівняння. Ну, декому роблять, але це Де- дуже винні такі страшні. Да. Somebody's getting special made shoes, but it's very exceptional, which same Yes. thing with us. And how often you use custom made liner? With this system. Not overall as a practitioner, how many? Only if they have substantial invagination. How or- many times in your life you use? Oh, twice. 2 рази. Thousands of patients I fit. Тисячу пацієнтів. Чому я задав це питання? Інколи поганому танцору мішають плавати. Замочення. Да. And manufacturers are not very accurate. І дивіться, інколи починає пацієнт, у нас це стається, протезист починає робити індивідуальний лайнер, він там починає продавати це пацієнту, і потім, взагалі, навіть коли його роблять, він не є точний. Якщо тут багато науки вийшло, щоб розробити це, і ти маєш з чого вибрати, там тобі зробили, у нас він коштує, it costs like $1,000, right? Yeah. And Щоб takes a long time. And it's inaccurate. займає дуже довго, він коштує у нас десь $1,000, по-моєму, або навіть 1200. У нас є спеціальний код під це, нам вертають гроші за це. Але потім уже ти купляєш його як звичайний лайнер, але це дуже довгий процес і нема результату. Він тисячі пацієнтів подивився, 2 рази його використав. Я, по-моєму, теж 2 рази або 3 рази я використовую, і то до мене пацієнт з тим прийшов. Oser liners have a large variety of sizes. as well, Офсер лайнери мають багато різних розмірів, which allows us to get as close as possible to that custom line. і це дає нам змогу, щоб підійти максимально можливо до того розміру. You can imagine for that sprinter or athlete to have just 4 sizes of shoes to pick from wouldn't work well. But if they have 20 sizes they will become more accurate. Якщо бігун, чи як бігун, він би мав, наприклад, 4 розміри різних обуві і все. Але коли є 20 розмірів, з котрого вибрати, тоді він вибере, які йому саме більше підходять. The Third one. third evaluation Третій аспект. is going to be the distal distraction. І третій аспект – це дистальна дистракція. Our liners are formulated to have 10 centimeters of matrix to prevent the distraction, but that is to discourage. It will not prevent. There will be elongation no matter what, and you cannot predict just from observation which liner will be best for distraction. You must always do this because it has to do with the reconstruction of the limb in the amputation post-operative phase. 10 сантиметрів дистальних є матриця, що ми вчора вже за це говорили. І ви не можете просто собі думати, ага, це саме краще. Ви маєте надіти і побачити, як лайнер буде працювати з дистальним відділом гомілки, щоб знайти, як воно працює. Okay. Просите пацієнта, щоб він утримав, бо вам обі руки потрібні, щоб держати рулетку. І дивіться, бачите, от він. So what I'm looking for is the displacement. І ми дивимося, наскільки змінить, я вчора старався показати кому, скільки витягується лайнер. So what I'm going to do is simulate. I'm going to pull Yeah. along the longitudinal axis of the tibia, І я буду тягнути вздовж лінії самої гомілки. and the question is always how hard do you pull? І завжди питання, як важко, як забагато ви тягнете.
And in яку truth, силу ви даєте. we are simulating swing phase. І ми симулюємо або копіюємо, скільки, яка сила тягне куксу вниз під час фазу переносу. Фаза переносу. Мені треба словник повторитися. So we are getting about 7 millimeters І of у нас distraction. зараз десь 7 міліметрів. Anytime we go above 5 millimeters of distraction, I eliminate this as a choice. І якщо ми йдемо більше ніж 5 міліметрів, то ми зразу, я як розумію, що це неправильний лайнер. We're going to compare the other ones to that metric, so it must be taken. Но ви маєте замір цей зробити на третій стадії, щоб ви порівняли з іншим. Тобто ви взяли, тут плюс, мінус, дистракція йде мінус, бо вона більше ніж 5. So again, we measured around 24, and we sized up for this first one to a 25 size line. І ми взяли і поміряли, це 25? So this is 25? То він взяв на один розмір більше, це 25-ка. The next one we'll be doing is a 23.5. І слідуючий це буде, it's 24? 23.5. He sides down. So size down from 25. Тобто він заміряв 24, взяв 25-ку, тобто більше. Зараз слідуючий розмір вниз іде 23,5. Could we get a size 22, please? І він попросив ще розмір 22. Одно зразу вам звернув увагу, хтось мене вчора питав, каже, слухай, чому там 26,5 розмір, а там тільки пише на коробці 26. Тобто вони забрали цю п'ятерочку, 23 йде, а він фактично 23,5. So right off the bat, I'm looking at that comparison. І надіваючи його вже зразу, я дивлюся, як воно порівняється, як воно лягає на саму буксу. And immediately that air is removed from. І зразу the я interface. бачу, що це повітря забрано. Okay. I do provide a test. If I run my fingers around the liner, and if I'm able to pinch and move, it's obviously too big. Якщо я беру складочку, я можу як ущипнути чи як зробити цю складку і двигати в сторони, значить все, він дуже вільний. Okay. So this one is better from the evaluation one. Evaluation 2. Тобто перший крок у нас позитивний. I'm looking in the sagittal plane at the transition from distal anterior tib to the diameter of the umbrella. І я дивлюся сагітально, як воно переход це йде. And in fact, the compression has actually brought some of the posterior soft tissue forward, and this slope actually improved, which is not always the case by sizing down. І дивіться, розмір менше, але за те, що воно натягло трошки м'які тканини ззаді і притягло донизу і вперед, от стягнуло його, то воно виглядить краще. Але не завжди це так. And to keep in mind, we are slowing down every single step for education purposes. This process could be done in 10 minutes. Цей процес, ви розумієте, що ми займаємо, об'ясняючи це дуже довго. Це не має зайняти більше, ніж 10 хвилин для вас. То слідуючий крок, третій крок, ми дивимося, наскільки подовження йде в самої культі в лайнері. So we are getting only 3.5-4 І millimeters of маємо distraction. 3,5-4 міліметри. So compare this one compared to the larger size. All three categories are actually improved with this liner. Тобто з цим лайнером всі три категорії у нас краще з цим лайнером. Now we sized down. Ми зменшили розмір. Do not let that give you an idea that you're always going to size down. You must do the liner evaluation. You can never assume
Ти не маєш висновок зробити, що завжди тим менший розмір це є краще. Інколи навпаки. So we've eliminated size 25. Тобто 25-ку, той 25-орку ми точно не будемо брати. І зараз попросили пацієнту зняти самому, щоб він потім не казав, що ми йому волосся вирвали. We are asking patient to take liner by himself, so he doesn't complain to us that he took his hair off. Сам собі зняв. Are you using any sock ply? How's this one fitting? He just made his last night, so. Oh, okay. How was the previous socket fitting? In what way you mean? Is this his first leg? It's not first leg, but The leg that he was when when he prior came. to this, yeah. Як ти відчувався в тому протезі, що якому ти приїхав сюди? І скільки носків мав? Скільки носків ти мав? Блакитний носочок. Blue Alps sockets, I believe 5 ply. Це товстіший, так? Ні, він самий тонший. Самий тонший 1 ply. Ну, в Альпса він найтонший, це точно не одна нитка. Там 3, певно, мінімум. Да. Або до нас просто найтонших і не возять. Ну, він такий махровий трохи. Тобто махрова шкарпетка. Тобто зараз це в нас уже 22. Тобто ми 25, 23,5. Слідуючий розмір це 22. And I will say, it is tempting to ask the patient how they feel. І це дуже tempting. Спокуса, щоб зразу запитати пацієнта, як ти відчуваєшся. But they are unable to provide accurate feedback most times. But в більшості випадків вони не дадуть нам акуратну відповідь, правильну відповідь. So part of being a rehabilitation professional І час того, що ми як реабілітаційні професіонали, is to assume the authority of decision making for the і ми patient. маємо взяти цей авторитет чи це відповідальність, щоб ми зробили цей висновок, а не пацієнта запитати. Remember, this liner is not the liner he's going to use with the socket. This is just for constructing the socket. І запам'ятайте, що ви використовуєте цей лайнер тільки щоб зробили протез. Це не лайнер, який він буде носити. But still, do you ask sometimes patient when you make decision how he feels? І дивіться, от я зараз його запитав. Я завжди питаю, you're bad practitioner, I'm good I'm from practitioner. Philly. А, я кажу, ти поганий. It's a different culture where I come from. Пацієнт каже, ви ж зрозумієте, пацієнт не знає, особливо новий пацієнт не знає. Я завжди пацієнтів питаю, як відчуваєтесь. І це є часть моєї бесіди. I always ask patient, I say like, how do you feel? Maybe I'm not gonna take into consideration, but I have dialogue. Disingenuous, though. Yeah. Right. Exactly. I'm from Philly. I tell it how it is. You get it. Yeah. I like bacon. Yeah. It's all about the bacon. Yeah. Тобто він каже, я напряму кажу, я не питаю пацієнта, і я кажу, як є. And keep in mind, this is 2 millimeters of thickness. І запам'ятайте, це тільки 2 мм товщина. So even from a liner profile, this isn't what they're going to feel with their other liner. So І зрозумійте, so you mean you don't ask how they feel on casting liner, but you will, then down the road you will. Wow. I think half because of it'll, that. I know it's offensive sometimes. yes. This is I'm teaching practitioners. I wouldn't say this to the patient. Я не скажу це пацієнту, але я навіть не буду далі питатися, як лайнер відчувається. Because that may fall into the decision making of which liner I may use by understanding the history. Бо це може вплинути на моє рішення, який лайнер я буду використовувати. And keep in mind that not only is the size different in terms of
thickness and profile, but also the material properties. The durometer of this is different. The elasticity of it is different. So we talked about all of the Kegel liner characteristics yesterday. І ми говорили вчора про всі характеристики самих лайнерів, бо цей лайнер взагалі може матеріал другий, сама матрикс чуть-чуть інший, все зовсім інше. And also, the way they feel in this current state is not how their limb is going to be even after an hour of using this socket system. І представте собі, що зараз, що вони відчувають, це не буде навіть те ж саме відчуття, коли вони годину поносять протез. And so as a practitioner, to be a rehabilitation professional, І як клініцист, будучи таким спеціалістом в реабілітації, is to see the future, то ви маєте бачити майбутнє. which a patient is unable to do. А це пацієнт не зможе зробити. Okay? Ну I gonna take remark. Yeah. Ну я вам скажу, від Радянського Союзу, я навіть, деякі спеціалісти сюди приїжджали, я говорю з пацієнтом, як він відчувається, що він питаєш його думки. Ти професіонал, ти маєш йому казати, як він має відчуватися. От таке, це сталося у нас тут, коли спеціалісти приїжджали. Я кажу, по-перше, ти в мене в клініці, як ти перебив мене, коли я говорю з своїм пацієнтом, хто ти є такий. Але я потім почав реаналізувати, це у нас такий захисний метод іще від Радянського Союзу. Бо у нас чоловік чоловіку волк, врач врачу волчище. От такий підхід трошки такий радянський. Я так бачу, може я не правий. І от тут нам треба бути обережними, щоб те нам не мішало мати добрі відношення з пацієнтом. Ми трошки вчора говорили з Назаром. Ви помітили, коли Алі і Едам у нас в понеділок вечором, як вони поділилися, як вони відчувалися важко, щоб не уйти від свого попереднього протезиста. Тобто вони чувствували якусь таку угризіння совісті за те, щоб він не відчувся. Тобто в суспільстві, коли твоя думка дуже важлива, то відповідно ми більш чутливі друг до друга. Там, коли ми не є, то ми маємо знайти цю загальну. Коли приїжджають до мене пацієнти, я зразу їм кажу, включіть вуха. Не то, що я вам казав тут за вивчення. Вони приходять, це я взяв на Ютубі, побачив. І вони починають тобі казати, що ти маєш робити, і що от там треба посадити пацієнта, але в той же час бути вічною. Вибачте за лекцію. So I'm talking about patient relationship with practitioners. Well, and that's it. And remember the keys from this. You didn't get my intro, so you're getting the second part. The keys of direct socket is maintain patient confidence throughout. І ви пам'ятаєте, що там було, щоб впевненість пацієнта була висока. Тобто ми за це не забуваємо. Also understand if you go through the evaluation stages in the way we're describing now, and the patient is adamant that it does not feel well, that is telling me that they likely have retained fluids or edema present in the distal aspect, in which case we need to take a step back and go through post-operative care with shrinkers and maintaining that aspect. І подивіться, доповни, якщо щось, будь ласка, доповни. Якщо ви побачили, що набряк в дистальному відділі є, чи культя не готова, не йдіть в слідуючий крок, зробіть крок назад. Зробіть, щоб дати йому лайнер, щоб поносив, щоб компресію поносив, щоб ви підготували пацієнта. Бо ви, якщо цей крок не зробите взад, ваш протез може бути в цю хвилину добрий, завтра він уже не буде. І ви виклали гроші, перше, і потім впевненість пацієнта. Як? Вчора робив протез і все, що на один день протез. Він сказав теж, що якщо пацієнт почуває, що йому дискомфорт дуже прям сильно, то треба подивитися, чому це є. І добре, дякую. І якщо пацієнт каже, що в нього дискомфорт, розберіться в цьому. Не просто все, бо в мене слідуючий пацієнт через 15 минут прийде і я протолкну і все ж таки зроблю. Do not be afraid
to allow the liner to sit on the patient for 10 minutes if needed. Не переживайте, щоб дати, тобто лайнер, щоб побув там десь 10 хвилин. Yesterday, remember I was saying when you took liners off, like please put liner on. Вчора я пацієнтам, ви поки готувалися, вони познімали лайнери, щоб ви наділи. І я бачу, ви там замешкалися хтось. І я попросив їх, кажу, надіньте, будь ласка, лайнер, бо сидячи, набряк піде, і потім ваш куксоприймач, він не працює. Наблюдайте за цим. Keep in mind, things that you have to take into account, variables, are going to be time of day, salt intake, and alcohol intake, as well as comorbidities that cause retention of fluids. Завжди спостерігайте за тим, в яку пору дня, яку годину дня ви робите сам куксоприймач. Скільки людина поїла соленої їди вчора. Чи прийняла душ, особливо зранку гарячий душ. Які супутні захворювання вони мають. Okay. All right. So this is the size 22. So То це розмір 22. we're going to look at the same thing. Distally, we can, well, the compression alone, it is even greater than Компресія prior. ще краще. I do like the way it fits. Мені подобається, як воно відчувається, як воно на пацієнті. If he was a new patient, Якщо б він був новий пацієнт, a greater compression of the liner will cause a rapid change to the limb. якщо ви візьмете менший лайнер, то воно дуже різко зменшить об'єм кукси. So we may want to be, if he was a new patient, conservative with the compression. І якщо це буде новий пацієнт, то ми будемо більш консервативні, тобто не будемо так агресивно зменшувати саму. Why you wouldn't do that? You are helping He'll him to shrink shape. out of the socket too fast. He'll shrink out of the socket too fast. But don't you want to put it and let him stay so he will formalize a little bit better? Absolutely. To me, my protocol would be, if I wanted to be really aggressive, I may see him for two days prior, give him the liner, and give him a liner wear schedule to allow the compression to dictate what's going on with the limb fluids. And then the limb stabilizes, then fabricate. Якщо новий пацієнт, бо я його зразу запитав, ти не хотів би ти менший лайнер, щоб він більше сформував культуру? Так, я би зробив це. Я би зустрівся з ним 2 дні раніше, я би йому дав графік, як надівати цей лайнер, дав би йому час, щоб кукса сформувалася під меншим лайнером і побачив, як кукса відреагувала на це. It's very good key when you are running behind. It's like, you need just this liner to take for 2 more days to formalize. Exactly. Sorry, don't laugh too hard on our shop talk. You're telling all the secrets. Я кажу, це дуже великий класний трюк. Ти приходиш і ти не встигаєш по своєму графіку. І тут пацієнт прийшов, і ти лайнер взяв, йому дав менше, і кажеш, слухай, тобі ще треба 2 дні формувати свою. Завжди так роблю. Тільки 2 тижні переважно. А вони почали сміятися. Кажу, це наші внутрішні трюки, які ми робимо. He said he does that, but he gives it for 2 weeks. Okay, so compression is, in my opinion, the best for this patient. Компресія для цього пацієнта саме краща. In the sagittal plane, В сагітальній лінії the diameter is smaller, діаметр менше, and there is more of a shelf, the apex of the distal anterior tib to the umbrella. і ось цей переход, дивіться, він став іще більше. Тобто полочку ми зробили іще більше. Which is in some ways kind of minus. Minus, yes. Ну це трошки як мінус в порівнянні з 23-кою. Now, keep in mind, we're likely doing pin suspension.
І ми розумієте, що ми будемо робити з замком. Ти хочеш замок чи хочеш вакуум? He came actually with an anatomical suspension. We tried vacuum and pin already on him. He likes suction more. Then the pin suction. Or you've tried both. You didn't try the hybrid. No, we didn't try Okay, that. no problem. We were not able to do that. He has the length for a good sealant. Значить, дивіться, от зараз наша дискусія тут. Якщо ми будемо використовувати лайнер цей з манжеткою, тобто вакуумний лайнер з манжеткою, то нам сама ця тарілочка не має значення. Але якщо ми будемо використовувати гібридну, коли у нас є і замок, і пам'ятаєте, я вам вчора комусь показував, будуть такі кольця по кругу, і буде то гібридна вона називається. Як? Зебра Як зебра, так. То ми можемо розраховувати на це, а вдруг йому це сподобається. So if hybrid, what you will do? If this was a hybrid, I would be less concerned about being aggressive because you have options. I'm not following you. If we will go with suction, for example, with sealing ring, our umbrella doesn't matter, correct? It matters because this is going to construct the distal aspect of the socket. Маючи менший розмір, все рівно воно трошки зажме дистальне більше, то все рівно це маємо врахувати. On top of umbrella size. Right. Поверх того, який розмір самої тарілочки. If he was using pin suspension, I would be very concerned with minimizing the distraction. Якщо ми будемо використовувати з замком, то тоді я б дуже звернув увагу, наскільки подовження буде самого лайнера. Це мінімайз, чим поменше. То зробити це мінімально. Thank you. So it was the same distraction, if not just slightly actually more. І дивіться, дистракція тут така ж сама, навіть трошки може довша. Okay. And why is that a little bit more? Well, because it tapers more towards the distal І end. подивіться, а чому вона кажеться менше, вуже, а чому воно робить більше? Із-за- Да, зменшує тарілку, але він вущий, то зжав плотніше, та не мало би бути виділятися більше. Но у нас вийшло, що ми звузили м'які тканини, ми їх затягли більше, і воно на них більше грає. So we compressed soft tissue and pulled it down more, and it created more. It prevents the matrix from working as well. The matrix works best in a cylindrical shape. Значить, дивіться, ось тут дуже інтересно. Хто знає, як працює ця кис? Як то? Кіс. Ну, так і називається. Ви знаєте, якщо вона приходить вперед рівно і так заходить, то ви потім на цьому маєте і грає трошки. Так же само тут. У нас тарілочка менша, і ми формуємо не циліндричний такий підхід, тобто від кукси до самої тарілочки, а ми зробили тарілочку менше, і ми робимо, що тарілочка закінчується, і потім йде спочатку наружу більше, а потім вверх. І виходить, в цьому, де воно під кутом підходить, воно легше грає і удлиняється. Okay.
remove this one, Ми знімемо цей, and I will choose the one size higher, so the і 22. я предпочитаю 23. перевагу. Надаю перевагу 23, лайнер 23. Питання? Взагалі, це припустимо, якщо знімається, ну, наприклад, знімати по одному, а використовувати інший розмір? Question. Is it Це okay, acceptable to measure, take measurement with, for example, 23, but then use 22 Later. as a rule? Typically, the swap of that, Larger that you would use a larger as a as regular. the final. Навпаки, що робимо по-меншому, а використовуємо Можна постійно так. більше. But that's in special circumstances. Typically, you're using the same. по правилам ти маєш використовувати той же самий лайнер, Розмір. той же самий розмір. Yeah. Але в деяких ситуаціях можете використовувати більше. Ну, опять же, виключення з правила підтверджують правила. Okay. So next, what we'll do is we'll create the pads. Слідуючий крок, ми вирішили, який лайнер, це 23-ка. Слідуюче, ми робимо педи для того, щоб предугадати, де у нас буде навантаження, і ми з цим будемо робити слідуючий крок. От там в дистальному відділі і головка малогомілкової кістки. Якісь передбачення. You're predictable. Yeah, right. Exactly. Anatomical fit, you had medial condyle, supercondylar. Had you instead? Just for because of the length of the limb. Я кажу, як твоя нога держалася анатомічно, якщо вона не була надвищувала. It wasn't a wedge. No. I don't know, probably professional made it. This will be the best leg of your life. Тоді цей протез буде найкращий в твоєму житті. We can only go up from what you Ми have. продали тобі. Через тертя, напевно, трималися. Friction suspension. It was a friction suspension. It was Okay. even true anatomical because it looked like no attachment. Yeah. Okay. Okay. So we will get a tracing paper. Зараз ми візьмемо бумагу з швиденько. Brown paper. Okay. Lazy. Yeah, that's of course it would make that lazier. That was awful. Я бачив до того, як я з ним зустрівся, я не бачив цю методику. Він бере бумагу, накладує на анатомію, кісткову анатомію і починає вимальовувати так же само, як ми вимальовуємо анатомію, просто на листку. І починає формувати ці накладочки, педи, як ви називаєте? Накладки? Тобто він дивиться, яку форму, яку довжину і яку ширину, чи є якісь болі на самій малогомілковій, дистальному відділі малогомілкової кістки. So we should have asked this prior, but because that could go into the liner. Ми повинні були це запитати. От подивіться, він зразу коригує себе. Ми повинні це були запитати до того, як ми почали, і за те, що це могло вплинути, який ми лайнер використовуємо. But he's demonstrating that he has a neuroma. Він показує, що в нього є неврома Distalaterally. So, в дистально-латеральному відділі. which to me, we're still going to use the same size because we want the umbrella to be a little larger. Це все рівно ми будемо використовувати той же самий лайнер, за те, що ми хочемо, щоб тарілочка була ширша.
We can see he has slight scarring at the patella tendon bearing. І він має шрам на власній зв'язці надколінника. He likes pressure. You can see on the song, he likes their pressure. He's slowly weaning out of it. Sorry. Yeah, we'll get there. There is the concept where you don't want to change too many things from what a patient desires and is used to. Є концепт такий, що ви повинні дивитися обережно, скільки ви змінюєте від того, що пацієнт мав до раніше. Тобто, якщо ви змінюєте, не старайтеся все поміняти, а, наприклад, щось. Посміхнися, життя буде краще. I have found that the tibial tubercle Я знайшов, що бугристість великого мілкової кістки at times going from a modified Часом. PTB or patella tendon bearing socket, because of the nature of total surface bearing in a tighter fit, tibial tubercle may sometimes require slight offloading. Із-за того, що ми йдемо від PTB курсоприймача до тотального розподілення ваги в курсоприймачі, то вона інколи є проблема в цьому місці. Right now I'm finding the apex of the tibial crest. І зараз я знаходжу сам гребень великого мілкової кістки And coming down to І the перехожу- apex of the distal anterior і tib. переходжу на дистальний відділ великого мілкової кістки. Finding the lateral borders of the tibia. Я знаходжу латеральні медіально фактично. Lateral. It's medial. If we're viewing the tibia itself. Окей. So, Тобто the- бокові the- сторони самої тибі великого мілкової Either кістки, side of it. кожну сторону цієї кістки і позначаємо в границі. То бачите, він де закінчив цей пет, не пішов повністю по гребню доверху. І зараз він буде дивитися на головку малогомілкової кістки. Як рухається малогомілкова кістка, коли ви згинаєте коліно? Вона йде вверх і дозаду, тобто в цьому напрямку. І це ми теж тут враховуємо. Ви можете покласти кожен руку на малогомілкову кістку, коли пацієнт каже вам, що «О, як багато сидів, і я маю цей тиск», то просто ви маєте подивитися не просто витягнути, а витягнути якраз вверх і взад, щоб зробити протез для сидіння. Ні, ну бо це є там кріпиться латеральна головка врухнута бокам, тому То воно вона і якраз і тягне, так. Вона, як вона добре не закріплена, то якщо вона дуже коротка сама малогомілкова кістка, бо тільки головка лишилась, вона іммігрує туди, в принципі, з часом до цієї. І змінюється. I tend to, so I find the apex of the fibular head. Я знаходжу, де головка малогомілкової кістки. I will mark that region. Я позначаю, де. Distal to it, I have a half circle. І нижче я маю круг. Slide. Трошки в цю сторону.
І подивіться, бачите, як він направлений, то, що ми говорили тут. І дивіться, ось він як бере, от на самій бумазі, позначив, And then what I'll do is І I що він ask робить? the patient to bend the knee through І він flexion, просить, щоб він загнув, and I ensure that і він this хоче, shape щоб ця форма відповідала цьому руху, is following the path of the fibular head, which is proximal posterior. щоб вона йшла проксимально і постеріо. Okay? From here, what we're going to do is we're going to create our pads. І зараз ми це зробимо, ці педи. Для цього ми використовуємо, дивіться, у вас свій піділін чи що, ми використовуємо трошки твердіший матеріал, щоб він під тиском, коли ми будемо це робити, щоб цей тиск не зменшувався. Робили на моделі, настраювали на моделі build-ups, як надбудови, да. Він сказав, що це окрім як для гіпсування, але при гіпсуванні є теж техніки, коли використовують пети при гіпсуванні. Наприклад, вони можуть бути або так само якісь там умовно. Ви що хотіли Я хотів сказати, що у нас зараз боротьба за клієнта-пацієнта відбувається не між техніками, між протезистами, а між продавцями. На жаль. Тобто то якийсь такий... Чи на вищому рівні поки що? Ні, власне на рівні продавців. Тобто пацієнта в тебе може забрати просто хороший продавець, який розкаже, які вони чудові протези роблять, які вони класні стопи ставлять і як це взагалі. Sales happening in Ukraine right now more where marketing going into hospitals and trying to sell there, they will steal your patient. Even sales doesn't happen on level of prosthetist. Але я тобі скажу, оцей пацієнт прийшов, отримав поганий протез, що він тоді починає не слухати продавця. Він вже нічого потім не починає. Він 3 роки потім страждає. І тут Satan's always oversells. That's okay. Going into this allows you to be more marketable because of those 3 principles of you provide the best experience, the best product, and the best outcomes. yes, but next prosthetic he's gonna get in 3 years. Well, it It- better be the best. І дивіться, ось тут дуже класний поінт, як думка, що дійсно він 3 роки. І от тут я як робив, приходить до мене пацієнт, я не зможу йому зробити ще 3 роки. Але я йому настроїв, чи я щось йому зробив, він мене вже потім не залишить. Я тобі кажу свого боку. Це дуже класно. Я тобі Да. говорив, що це мене тригерило на рахунок. Тобто- Такого нема, то тобі подякували, сказали, що Ні, що ну далі. знаєш, знаєш, так махнув рукою, типу, та фіг з тими дігами, переробив тут ці прийомники. Да. То тут настане момент, коли ви будете боротися за пацієнта. І тут він каже за ті принципи, якщо ви робите комфортніший протез, то за вами буде. Ми трошки більше будемо говорити за деонтологію, взагалі бізнесовську сторону. Опять же, я не кажу, що в нас все тут ідеально. Просто в мене таке було, як ти кажеш, переробив, він сказав, класно, походив, а потім, коли прийшов час йому переробляти, йому знову хтось щось там продав, і він пішов до дешевої. І це прям було, я такий Here we are історія. talking about, so for 3 years, your insurance pays, it's harder to justify for them. It's like, stop, 3 years, nothing you can... Ми підключимо тебе, але фінансування я не можу тобі виділити на те, за те, що ми по черзі йдемо. Він каже, я зберу гроші. І тут вони збирають і швидко забрали. Буквально за 2 тижні вони забрали майже 40 тисяч, щоб поставити йому звичайні коліна, якісь мікропротези. А вони почали збирати. І тут одна із людей, яка допомагає, каже, та хай збирають на екстрі. Кажу, навіщо? Дайте ці гроші другому комусь. І пацієнти кажуть,
Да, ні, самі пацієнти кажуть, так ми ці пожертвуємо комусь іншому гроші. А ні, забирайте мої екстрі. Кажу, навіщо вам це? Воно вам легше Там не буде від для, цього. для первинничка і кінева хватить. Да. And what we'll do is we'll lay it out wherever. Should we get another table? Sorry, we didn't have bigger people, so- Допомните те, що він вчора казав, розокласти все на столі. Я то, може, ми би перед початком би зробили якийсь кофі-брейк, щоб народ бігав, не жужжав. І ми б потім якраз після кофі-брейку вже почали тут Добре. відбитувати. Ну, якщо це Є, давай.